Це нереальні почуття, нереальні емоції, адже ми дійшли до цього дуже-дуже довго, були і поразки, і перемоги, але своїми зусиллями, своїми совмісними працями ми досягли цього результату. Я дуже дякую всім, хто нас підтримує, дуже дякую організації цього всього заходу і того, як нас дійсно болівальники підтримували, любили, дарували нам свої часи, і приходили на ігри, і це назавжди залишиться в моєму серці. Такі емоції одного з лідерів жіночої баскетбольної команди Рівне Тетяни Гаврильчик легко пояснити. Наші дівчата стали бронзовими призерками української суперліги серед жінок. У неймовірно напруженій серії з 5 поєдинків з бердянською чайкою міцнішими нерви виявилися саме у біло-червоних, які у фінальному 5-му матчі закрили серію перемогою та забрали бронзові нагороди до Рівного. Розпочали матч команди доволі рівно. У першій чверті трохи краще справи йшли у господарок паркету, які влучили свої кітки і не давали розгулятися гостям та пішли на велику перерву, маючи в запасі 3 бали переваги над суперницями – 26-23. Требувалось забить. Ми, в принципі, не зробили, але здержали команду суперника, щоб вона не забила. Вона тільки змогла підібратися, і ми, в принципі, цей натиск витримали і добились результату бажаного. У другій чверті власні швидкості вімкнули вже гості зі сходу країни, які зусиллями Олександр Радулович зуміли вирівняти гру та за підсумками першої половини гри лідирували 46-42. Вирішальною у грі стала третя десятихвилинка, яку відмінно відпрацювали рівнянки, дозволивши забити суперницям у своє кільце лише 8 балів. Отож, на заключну чверть команди пішли за рахунку 61-54 на користь рівнянок. Я думаю, запомниться весь чемпіонат. Весь чемпіонат запомниться, тому що він был для нашей команды очень интересным. У нас, вы как видите, ну, вначале не было таких игроков такого уровня, да, скажем, ну, которые опытные, просто опытные игроки. Доводилось своими силами, мы своими силами доказывали. И потом уже с хорошими игроками, с той же Красниковой, с Касаткиной, со Шматовой, с Дубас. То есть мы доказывали то, что мы хорошая команда, и мы можем достигать, и, ну, скажем так, вершин. Аби досягнути бажаної бронзової вершини, рівнянкам варто було відіграти максимально уважно проти суперниць, яким вже нічого було втрачати. Плюс до всього, за 5 фолів були вилучені з майданчику лідерки рівнянок Шматова та Касаткіна. Та наші дівчата зуміли гідно протистояти чайці і у підсумку перемогти 76-71. Відтак, бронзові нагороди їдуть у Рівне. Ми добились такого результату, стали третіми в суперлігі. Ну, для мене це поки найбільше високе досягнення в моїй кар'єрі тренера. Емоції переповняють, сил немає радуватися, тому що, говорю, осуществилась моя мечта здобувати медаль Суперліги з командою Рівне. Тому всі болельщики з перемогою. Ми краще.